18 мая 2019 год, Харьков. Були 10 синхронних на двох, і спілка також завершила. Подивіться, як вона себе почуває? На площаді Свободи ігри героя. Ваші гучні оплески, будь ласка, в Харків! Здесь идет подготовка к завтрашнему голодню. До фінішу комплексу у нас залишилось трошки менше 2 хвилин. І у хлопців, нагадаю, 10 синхронних дьорбі, і вони зараховуються лише, коли хлопці працюють у синхроні. Фотографи, оператори, будь ласка, відійдіть трошки далі. Ну, а я, Юрій, що хочу оголосити, дійсно, наші спонсори, наших партнерів, наших організаторів, завдяки яким сьогодні дійсно відбуваються оцями ці змагання, де наші хлопці демонструють вкотре силу, мужність, витримку, відвагу і непереможність нашого народу. Організатор сьогоднішніх змагань – благодійний фонд «Харків з тобою». Він дійсно віддякує, висловлює дуже велику подяку і Міністерству молоді та спорту України, які вже вкотре